Бойовики незаконно перебувають на ділянках розведення сил на Сході. ОБСЄ оприлюднила звіт. Ще 2 місяці під вартою Печерський райсуд подовжив запобіжний захід Юлії Кузьменко. І штормове попередження – потужний циклон принесе в Україну холод і опади. Головні події вівторка оглянемо у випуску новин у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. До подій на фронті. На Луганському напрямі напруженою залишається ситуація біля Новотошківського. Сьогодні зранку проросійські бойовики поновили мінометні обстріли позицій Збройних сил України у цьому районі. Гаряче було неподалік Травневого. На Донецькому напрямі вороги з гранатометів та кулеметів гатив по захисниках Мар'їнки та Красногорівки. Армійці вели вогонь у відповідь. У нашому війську без втрат. З передової Ігор Левинок. Розстрілюють временами, ну, типу, все робиться вскритою, в основному зараз працюють снайпера. Околиці Авдіївки – сумнозвісна промка. Стрілянина тут уже буденність. Окупанти ведуть турбуючий вогонь з піхотної зброї. Гранатомети, міни, великокаліберні рушниці. Цей арсенал бойовики застосовують майже цілодобово. Нерідко постріляти в українських солдатів виповзають снайпери. Окопна війна, і супротивник поволі просувається вперед. Такі моменти, коли не дозволяють навіть дати відповідь на те, що ти працюєш, ну, тобто бачиш, коли працюють, вони просто викапують додаткові лінії оборони і все. Тим самим сіряк, той, який між нами, вони підкапуються все ближче і ближче до нас. До того ж, нерідко з ворожого боку солдати чують гуркіт важкої військової техніки, а її, згідно з домовленостями, тут взагалі не має бути. Активізувалася артилерія їхня. 82-й, 120-й прилітають дуже часто. Снайпера працюють практично постійно. Якщо раніше було потише, останні кілька місяців активно вони себе ведуть. Сьогодні з утра було, десь около 6-ти почав сигнал. А що було? Артилерія. В районі 1-го батальйону. Це що? Це крупнокаліберний пулемет. Ворожі позиції немов на долоні. Хлопці розповідають, на тому боці зростає активність снайперів. Б'ють великим калібром. Така робота потребує неабиякої підготовки. Часто ворог провокує наших бійців на відкриття вогню. І тут бойовики застосовують ганебні методи. Висовуються, копають. Ну, ми докладуємо. Отрабатывать не разрешают, так как это может быть наш пленный. То есть они их переодевают и заставляют копать. Так, щоб ми бачили. Щодо путінських шахтарів і трактористів, наші бійці іронізують. Кажуть, не там їх слід шукати. Сергій родом з Луганська. 5-й рік захищає Україну від навали чужинців. А до того майже 20 років працював шахтарем. Прийшли захисники з Росії, забрали у мене дом, роботу, квартиру. От вони захистили. От мене обідно стало, пішов захищати свою родину. Сім'ю перевіз, так. Здесь, на цій стороні. Тепер за плечима в Сергія досвід запеклих боїв. Чоловік каже, побаченого та пережитого на фронті вистачить для книги. Том вийде чималенький. От тільки кінцівку своїх мемуарів солдат хоче написати в рідному Луганську. Адже певен, там вже зачекалися на Україну. Туди? Обов'язково. Обов'язково. І український флаг повішено над своїм домом. З Донецької області Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Олег Зубов. Новини, телеканал «Інтер». Проросійські бойовики досі незаконно перебувають на ділянках розведення сил у районах Станиці Луганської та Золотого. Про це йдеться у звіті ОБСЄ. За інформацією спостерігачів, найманці вдягають нарукавні пов'язки з абревіатурою Спільного центру координації та контролю і проходять до передових позицій. Представники місії ОБСЄ також укотре зауважили, що не мають доступу до багатьох ділянок в ОРДЛО. До інших новин. 76 військових армії Асада загинули унаслідок масованого удару Туреччини по Сирії. Про це повідомив міністр національної оборони Туреччини Хулусі Акар. Анкара атакувала Сирію у відповідь на вчорашній артилерійський обстріл турецьких підрозділів у сирійському Ідлібі асадівськими військами, що призвело до загибелі 6 турецьких військовослужбовців. У Китаї від коронавірусу померли вже 425 людей. Загальна кількість хворих сягнула більше 20 тисяч. Водночас понад 600 пацієнтів одужали, їх виписали з лікарень.
КНР визнає помилки у боротьбі з поширенням коронавірусу, але закликає інші держави не нагнітати паніку. Всесвітня організація охорони здоров'я вважає, що оголошувати пандемію ще зарано. А Німеччина та інші країни повідомляють, що вірус уже вразив їхню туристичну галузь. Про глобальні наслідки нової недуги розкаже Тетяна Логунова. В отелі баварського міста Фюссена на додачу до традиційного прибирання усі номери тепер ще й дезінфікують. Це превентивні заходи безпеки. Я взагалі думаю, що для готелів, де завжди багато людей, ця процедура має стати стандартною. Багато номерів у готелі вільні. Взимку він традиційно приймав групи туристів з Китаю, які цьогоріч скасували свої бронювання. Неохоче їдуть до Баварії гості з інших країн світу. Адже саме у цій землі Німеччини наразі найбільша у Європі кількість хворих на новий коронавірус. За останню добу кількість інфікованих в Німеччині зросла. Наразі хворіють вже 12 людей. Переважна більшість випадків зараження зафіксована саме у Баварії. Це співробітники однієї з місцевих компаній, які підхопили вірус на тренінгу за участі колеги з Китаю. Епідемія коронавірусу вдарила і по туристичній галузі Таїланду. У країні в цю пору традиційно відпочивали туристи з Китаю. Покупців удвічі менше. Раніше у нас було дуже багато гостей з Китаю. Зараз я можу перерахувати їх на пальцях. Без роботи сидить і гід Амі Хемтанон, який возить відпочивальників на морські прогулянки. Учора ми відправили на екскурсію лише 4 човни. Такого на моїй пам'яті ще не було. Після того, як Китай закрив на карантин цілі міста і заборонив туристичним групам подорожі за кордон, ми залишилися без клієнтів. Через туриста з Китаю карантин оголосили на круїзному лайнері, який наразі пришвартований в одному з портів Японії. У чоловіка, який кілька днів тому зійшов на берег і повернувся додому, діагностували коронавірус. Зараз японські медики перевіряють усіх пасажирів і членів екіпажу корабля. Нам повідомили, що в пасажира, який провів на нашому лайнері 5 днів і зійшов на берег, 1 лютого діагностували коронавірус. Перебуваючи на борту, цей чоловік не скаржився на погане самопочуття. На тепер китайські ЗМІ повідомляють, керівництво країни визнало помилки у боротьбі з поширенням вірусу. За даними журналістів, сталося це за зачиненими дверима на засіданні Політбюро Компартії КНР. Головним прорахунком учасники зустрічі начебто назвали недостатньо ефективну систему реагування на надзвичайні ситуації. Публічно ж представники офіційного Пекіна закликають інші держави не нагнітати паніку. Деякі країни ввели обмеження на подорожі і торгівлю, заборонять в'їзд іноземцям, які протягом 2 останніх тижнів відвідували Китай, а також людям з паспортами, виданими у китайській провінції Хубей, відмовляють у візах і скасовують польоти. Це суперечить рекомендаціям ВООЗ. У Всесвітній організації охорони здоров'я сьогодні заявили, поки що зарано оголошувати пандемію коронавірусу. І назвали останні цифри – 20,5 тисяч людей інфіковані, 427 осіб померли, 720 хворих одужали. Тетяна Логунович, Слав Фролов, новини, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Далі знову в Україну. Лишити під вартою ще на 2 місяці. Такий вирок сьогодні ухвалив Печерський районний суд лікарці-волонтерці Юлії Кузьменко, яка є однією з підозрюваних у справі про вбивство журналіста Павла Шеремета. Захист просив змінити запобіжний захід на домашній арешт з огляду на те, що Юлія Кузьменко начинить опору слідству, готова здати закордонні паспорти, має неповнолітню дитину. До того ж, на найближчі 2 тижні в неї заплановані зо 20 дитячих операцій. При цьому адвокат наголосив, що протягом 1-го 2-місячного арешту сторона обвинувачення так і не надала ґрунтовних доказів причетності Юлії Кузьменко до вбивства. Однак прокурор наполіг на продовженні ув'язнення. При цьому посилався на велику кількість закордонних подорожей, які Юлія Кузьменко здійснила раніше. Захист Юлії Кузьменко оскаржуватиме рішення Печерського суду в апеляційному. Досудове розслідування у кримінальному провадженні продовжено в належний спосіб заступником генерального прокурора до 4 місяців. В зв'язку з необхідністю проведення низки слідчих процесуальних дій, закінчення проведення 10 експертиз, допити свідків, зокрема за місцем роботи
інший підозрюваний Дугар. Я точно знаю, що я не вбивця. Я хороша мати, хороший врач. Виїхати за границю, паспорта лежать з таким зразу. І знаєте, в отношении виїзду за границю, то могу сказати точно, що в мене з цієї сторони погано не плоді. Потому что у меня здесь дом, ребенок, у меня здесь работа, собственно говоря. И я в эту страну, особенно в последние годы, слишком много чего вложила, слишком много своих нервов отдала. У Дніпрі підірвали автомобіль. Його власник дивом не постраждав. Сталося це в одному з дворів на вулиці Пушкіна близько 11 ранку. Вибух пролунав, коли чоловік був усього за метр від автівки. У машини лопнули колеса і повлітали подушки безпеки. Правоохоронці неподалік знайшли чеку від гранати. Зараз поліція з'ясовує всі обставини вибуху. Йдемо далі. Після двотижневої перерви законотворці повертаються до Ради сповнені ідей. На порядку денному і зміни до Конституції, і пертурбації в роботі парламенту, а ще кадрові перестановки в уряді. Над чим працювали нардепи у перший день чергової сесії, розкаже Ксенія Барвіненко. 300 обранців – так можна назвати запропоновані президентом зміни до Конституції. Глава держави ініціював скорочення кількості депутатських мандатів до 300. От у нас парламент має відповідати кількості населення, специфіці демографії, як воно розподілено по території країни, який у нас буде новий там устрій з новелами. Але інші фракції проти, кажуть, це створить можливість для тиску на обранців. Можливості впливати на народних депутатів, але не з боку виборців, а з боку, власне кажучи, чи то очільника держави, або якихось олігархічних кіл. Та все ж 236 законотворців попередньо схвалили скорочення кількості депутатів, а далі взялися за кадрові перестановки. Міністр розвитку громад та територій Альона Бабак подала у відставку. Я попросила це слово для того, щоб сказати тим людям, яких я би назвала сьогодні злопихателями, в будівельній сфері, які оплутали її як спрут. І, думаю, хотіли би дуже радіти на моїх кістках після цього звільнення. Не вийде. Тому що те, що розпочато цим урядом, розпочато і немає зворотного шляху. Бабак заявила, що в будівельній галузі України панує корупція і різноманітні клани намагаються зберегти сфери свого впливу. Але нардепи вважають таке рішення нелогічним. Навіщо звільняти людину за боротьбу з корупцією? Це будівельна мафія примусила прем'єр-міністра Гончарука отримати заяву від пані Альони і винести це питання сюди, в сесійну залу? Бо як це виходить так? Людина бореться з мафією, а її прибирає прем'єр-міністр з уряду. То виходить прем'єр-міністр за мафію? Але, схоже, ні очільника Кабміну, ні інших урядовців заява Бабак не вразила. Ви, по суті, з трибуни Верховної Ради заявили про злочин, який скоюється проти вас. Що вас цькують, що у вас, ну, що ви боретесь з корупцією, що в цій сфері, якою ви курували, якою ви керували, здійснюється шалена корупція, вас не підтримує ця зала. Натомість прем'єр-міністр вносить подання про ваше звільнення і на ваше місце призначають іншу особу. А нардепи двома натисканнями кнопок призначили нового міністра Дениса Шмигаля. До цього він очолював профільний комітет. Ксенія Барвіненко, Василь Міновщиков, Максим Чеблін. Новини, телеканал «Інтер». Далі про екологію. Гірськолижний курорт Пейо першим в Італії відмовився від пластику. Там заборонили використовувати одноразовий посуд, тарілки, ложки, соломинки та пакетики для кетчупу. Квитки також замінили на паперові. Адміністрація впевнена, навіть таке обмеження стане суттєвим кроком у подоланні забруднення, адже щороку на альпійському курорті відпочивають близько 150 тисяч туристів, залишаючи після себе тонни пластикових відходів. Ми все змінили, починаючи з невеликих предметів, пластикові пляшки, соломки, одноразовий посуд. Тепер у нас все це лише з різних альтернативних матеріалів. Приміром, целюлозна пластмаса, картон або інші речовини, які не шкодять довкіллю.
Заборона на бензинові, дизельні та гібридні автомобілі. Велика Британія готова запровадити її раніше, ніж планувала, вже до 2035 року. Таким чином, Україні планують значно скоротити шкідливі викиди. І з подробицями Світлана Чернецька із Лондона. Вже за 15 років у Великій Британії відмовляться від бензинових, дизельних та навіть гібридних машин. Щоправда, йдеться не про повну заборону автівок, лише про продаж нових автомобілів. Але й це має значно зменшити шкідливі викиди в атмосферу. Ми повинні вирішити проблему наших викидів СО2, тому Велика Британія закликає усі країни поставити перед собою реальну мету, щоб якнайшвидше досягти нульових викидів. Самі ми обіцяємо знизити рівень автомобільного забруднення повітря до нуля уже до 2050 року. Згідно з планом уряду, вже з 2035-го британці зможуть купувати лише автівки з електричним чи водневим двигуном, а з 2050-го повністю перейдуть на електромобілі. У самому Лондоні такий вид транспорту поступово наздоганяє застарілих попередників. Серед електричних автівок навіть знамениті кеби і легендарні даблдекери. Нові плани уряду дуже реалістичні. Все більше і більше людей захоплюються ідеєю електричних автівок. Так, вони все ще досить дорогі, але ціна швидко компенсується за рахунок дешевої експлуатації. Порівняно із бензином чи дизелем, заправляти електричне авто учетверо дешевше. Лондон вже давно заохочує автомобілістів переходити на зелений транспорт. Власники електричних автівок не платять за в'їзд до центру столиці та отримують знижки на паркування. Утім, головним мінусом досі залишається недостатня кількість станцій для зарядки двигуна, а ще доволі тривалий час для повного зарядження. Ми бачимо, що технології покращуються, з'являються станції швидкої зарядки електричних машин. Але ми прагнемо мати досконалішу інфраструктуру. Ми хочемо впевнитися у тому, що міста готові, що на їхніх дорогах будуть сотні тисяч електричних автівок. В уряді обіцяють бути готовими до відмови від бензину та дизелю. Насамперед виділяють додаткові гроші для встановлення нових пунктів зарядки. Загалом близько 80 країн теж планують заборонити автівки із двигунами внутрішнього згоряння. Але серед них поки що немає найбільших забруднювачів повітря – Китаю та США. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». Сьогодні Всесвітній день боротьби проти раку. Ізраїльська медицина давно демонструє успіхи в онкології. Одужуваність хворих на рак у цій країні – одна з найвищих у світі. У чому секрет успіху – дивімося далі. Дівчину готують до опромінення. У неї складна форма раку, але лікарі впевнені в успіху. Допомагають нові технології. Пухлина розташована поряд із мозком, але сучасні апарати для опромінення працюють настільки точно, що майже не пошкоджують навколишні тканини. Опромінювати можна буквально квадратні міліметри. Ще 5 років тому це було неможливо. З'явилися і нові препарати. Тепер у деяких випадках можна навіть уникнути болісної хіміотерапії. Ми беремо клітини пацієнта і діємо на них методами генної інженерії. Це робить їх неймовірно агресивними щодо ракових клітин. Такі лімфоцити починають буквально пожирати пухлину, і таким чином організм пацієнта сам бореться з хворобою. Рак, як і раніше, одна з головних причин смерті в Ізраїлі. За минулий рік від нього померло 11 тисяч людей. Тому онкологія тут особлива галузь, у яку вкладають чималі кошти. Основа системи – рання діагностика. Зараз ми можемо виявляти навіть ймовірність розвитку раку. Наприклад, знаходимо у людини атипові клітини, які ще не сформувалися у пухлину. Якщо пацієнт виконуватиме наші рекомендації вести здоровий образ життя, він навіть може уникнути хвороби. Деякі види раку в Ізраїлі лікують уже навіть без госпіталізації. Наприклад, ранні стадії пухлини молочної залози. З'явилися засоби для лікування меланоми. Ще 3-4 роки тому цей діагноз був однозначно смертним вироком. Людина або приходить у медзаклад отримати крапельницю, або п'є пігулки вдома, працюючи і займаючись повсякденними справами. У 2020-му уряд значно збільшив фінансування програм, спрямованих на боротьбу з онкологією та розроблення нових ліків. Головна з них – вакцина, яка допоможе запобігти деяким видам онкологічних захворювань. Антон Готліб, Сергій Ауслендер. Новини. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».
Українські урядові програми допомоги онкохворим, скажімо, м'яко залишають достатньо місця для діяльності благодійників. Різноманітні акції підтримки хворих на рак відбуваються у нас регулярно. Так щомісяця у столиці кожен охочий може поділитися своїм волоссям. Докладніше про акцію та про те, що потрібно знати, аби допомогти онкохворим дітям, розкаже Марічка Мельник. Деніс прийшла підстригти своє волосся, яке відрощувала не один рік. Каже, що хвилюється, адже не знає, чи пасуватиме нова зачіска. Взяти участь в акції вирішила після смерті своєї колеги, яка хворіла на рак легень. Ця новина мене поразила, і на наступний же день я записалась на цю акцію, щоб прийти і пожертвувати свої довгі волосся вот для тих, кому потрібні парики, для онкобольних. Хвилюється і наступна благодійниця. Кароліна дізналась про донорську акцію від своєї мами. Така ідея їй одразу сподобалась. Від неї в мене вже пішло натхнення, щоб віддати хлопця, щоб інші діти могли нормально жити. Створення перуки – дорога справа. На її виготовлення потрібне волосся 4 людей. Тому поділитися ним може кожен охочий. Та все ж є і деякі нюанси. Волосся може бути фарбоване, може бути і сивина, тільки не приймається волосся, яке раніше підходило хімічній обробці, тобто завивка або вирівнювання. Ось, і не приймається волосся, яке обрізане більше 5 років. Поруч облаштували пункт здачі крові. Тут людей значно більше. Станіслав не вперше здає кров. Каже, це не тільки допомога, а й користь для власного здоров'я. У нас з компанією такий флешмоб, і ми вже второй раз йдемо здавати в кров всі місті команди. Взагалі не боляче. Рекомендую. Донором крові може стати кожен, у кого вага тіла від 50 кілограмів. Крім цього, людина не повинна хворіти на інфекційні захворювання та не мати складних оперативних втручань. В Києві, де й в усій країні є дефіцит крові, тому ми не збираємо саме, частіше саме не збираємо на конкретну ситуацію чи на конкретну людину, ми збираємо саме на банк крові і там вже розподіляється за потребою. На участь в акції зголосилися понад 150 донорів. Наступна ж відбудеться вже у березні. Такий захід влаштовують у перший вівторок кожного місяця. Марічка Мельник, Дмитро Курченко. Новини, телеканал «Інтер». У державному, медичному і, що характерно, не столичному закладі вперше здійснили складну операцію. Лікарі Закарпатського обласного кардіологічного диспансеру провели оперативне втручання кріоабляцію – лікування сердечної аритмії за допомогою холоду. Як відбулася операція, про це далі в сюжеті. В коридорі Закарпатського кардіодиспансеру помітно нервує Володимир Росоха. Його дружину щойно забрали в операційну. Жінка перша в Україні, кому зроблять в державному закладі операцію з кріоабляції. Зривався ритм, і ми жили під постійним страхом інфаркта або інсульта. Слава Богу, що все добре, що і в мене не почався інфаркт або ще щось. Я надію, що буде все добре. Кріоабляція – сучасний метод лікування серцевої аритмії за допомогою холоду. Небезпечні процеси в серцевому м'язі нівелюють рідким азотом. Аби створити бар'єр для розповсюдження аритмії, лікарі роблять доступ у ліве передсердя. При цьому пацієнтка у свідомості. Пані, як ви себе почуваєте? Так. Добре, відпочивайте, зараз закінчимо. У вену жінки через стегно ввели спеціальний провідник. Через нього і азот. За процесом медики спостерігають через монітор. Із цих вен на серце потрапляють електричні імпульси, які заводять аритмію. Нам треба ізолювати серце від цієї патологічної активності. Зараз почнеться процес заморожування ділянки для ізоляції судини від серця. Операція тривала годину. Техніку виконання демонстрував лікар з Угорщини. Він виконує 400 таких операцій на рік. Це один з найпоширеніших методів лікування аритмії в Європі. Безпечний та ефективний. Я виконую ці маніпуляції вже 12 років. Сьогодні операція відбулася ефективно, успішно. Аритмія не повернулася. Кардіолог-аритмолог з Інституту Амосова Мирослав Петканич проводив операцію спільно з закарпатськими лікарями. Розповідає, збої ритму в серці можуть стати причиною серцевої недостатності і навіть спричинити раптову зупинку серця. Наразі частота даної патології
фібриляції перицардії в популяції в цілому прогресивно зростає. У 2050 році кожен четверта людина на землі у віці за 40 років буде мати дану проблему. Вдасться значно знижити ускладнення, які пов'язані з закономірним перебігом фібриляції перицардії. На Закарпатті така операція стала можливою завдяки гранту. Його надав регіону Світовий банк. Це 7,5 мільйонів доларів. Протягом кількох днів планують провести близько 10 операцій. Далі продовжать вдосконалювати навички складної маніпуляції. Сергій Ружицький, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини, телеканал «Інтер», Закарпатська область. В Україні оголосили штормове попередження. На територію нашої країни насуваються циклони з холодом та значними опадами. Від сьогодні сильний сніг та вітер охоплять західні регіони. Завтра негоди дістануться центральних областей. Потужні хуртовини прогнозують на Дніпропетровщині та Кіровоградщині. ОДСНС закликали водіїв враховувати ускладнення погодних умов при плануванні подорожі. І це всі повідомлення випуску. Як завжди, нагадую, що рівно о 20-й на вас ще чекатимуть подробиці. Не пропустіть, а я прощаюся з вами до завтра. Побачимося о 17:40. На все добре.